плач про кохання, палке і прекрасне. Що стрімке, наче квіте, і свіже, мов подим, повітря гірського. Воно зігріває, мов сонце, і зліпить людську щастя. А декому горе? Дівчата живуть без турбот, без місця життя. Я знаю, що десь на землі є життя. Буває помінчиком, б'ється в конце, приєде помінчиком, навіть навіки. Потоком стрімки у море підветься, не наче бурхливі зігналися ріки. І там ми дині, нам скромно на дні. Країна казкова, країна скарбі. Там скелях і води, і сперли, і скорані. У розкоші дивні, палац подобає. Де хмари пливуть по ночі.
часто вечорами мої старші сестри випливають на поверхню. У них чудові голоси, як ні в кого з людей. І коли починається буря, яка загрожувала загибелі корабля, вони плавають перед ними і співають так солодко про те, як добре на морському дні. Вони вмовляють моряків спуститися до нас у наш морський світ. Тільки моряки не можуть розібрати слів. Їм, напевно, здається, що це просто шумить буря. Дорога моя, завтра тобі 15. Ти чекаєш змін у своїй долі? Нікого з моїх сестер не тягне так на поверхні води, як мене. А мені доводиться чекати довше всіх. Ніч за ніч я вдивляюсь в темну синю воду, де плещуть хвостами риб. Місяці зірки світять крізь неї зовсім блідо. А коли на небі з'являється темна хмара, здається, що це пропливає крив. Я знаю, що я полюблю той світ і людей, які там живуть. Чекали на нього, чекали усі, всіх мешканців царства морського. На бал наш володар усіх запросив. Слава морському царю! Слава тобі, наш володар! Спіною помолу та честою запрошую тобі. Мої подані царство морського народ, моя вода така, поручене буде вам. Приглашаю всіх, вистачає щедрот. Моя доля сьогодні росли пересе, всі скарбиці багатства тобі там. Тільки не наближайся до грішних людей, не рівня мої. Співаємо воду нечистою, запрошуємо люди для нас нагорода. Святої раді, підводна родина, у нас іменини, у нас іменини. Наче з дочі царя починаємо бал, наче з дочі царя учний карнавал. Святої раді, підводна родина, у нас іменини, у нас іменини. Наче з дочки царя починаємо бал, наче з дочки царя учний карнавал. Всю цю пишність. Червоні квіти з її грядки
Пішли б і набагато більше, але нічого не поробиш. Коли вже зможу піднятися на поверхню води? Мені бабуся з сестрицем розповідали про людей. У них ноги замість хвоста. Вони прекрасні. Давай, Богда! Вітайте вас з народження! Коли вже я зможу побачити той прекрасний світ? Та хоч зараз, моя мила. Тоді я скоро повернусь! Прощавайте! Так легко і плавно, немов бульбашка повітря, піднялася на поверх. Чекай.
Ні червоного сонця, ні прекрасних квітів.
прийдеться така дурна людина, котра полюбить кого-небудь із нас і одружиться на Медузі або на Камбалі. Ха-ха-ха, сміхота! Нехай віддасться він їй всім своїм серцем і всіма думками, зробить її своєю дружиною та присягне у вічній вірності. Тоді частина його безсмертної душі перейде до неї. Треба ж таки придумати. Але цього не бувати ніколи. Адже те, що в нас вважається гарним, твій риб'ячий хвіст, наприклад, люди вважають бридким. Вони нічого не розуміють у красі. На їхню думку, щоб бути гарним, треба обов'язково мати дві незграбні підпірки або ноги. Вони їх називають. Я хочу побачити свого принца! А як ти це зможеш зробити? Піднятися до Білоснів цар не дозволив. Він і так злий, що минулого разу ти затрималася. А як ти будеш з ним спілкуватися? У нього ноги, а у тебе риб'ячий хвіст. Що скаже твій батько? Морського кобика! Нехай на та мене!
голос. Ти думаєш зачарувати принца, але... Ти повинен віддати його мені. Я візьму найдорожче, що є у тебе. Якщо ти візьмеш мій голос, що ж тоді залишиться мені? Твоє прекрасне обличчя, твоя плавна хода, твої промовисті очі – цього досить, щоб підкорити людське серце. Ну, Богу, Бог моя, не бійся. Вислиш язичок, і я відрішу його, як плату. За свій безцінний напій. Thank you.
Я не знаю. Лежить там хтось далеко. Ти покажіть, де я не бачу. Там, в лісу. Де? Що з нею? Вона жива? Можливо, вона просто спить. Прекрасно. Звідки ти став? Як тебе звати? Від чого вона мовчить? Чи не хоче назвати своє ім'я? Вона німа! Треба її десь її в палац і скоріш нагодувати. Її одягти б її не завадило. Я, напевно, більше ніколи не побачу.
Я був на кораблі, корабель затонув, хвилі викинули мене на берег, а вона знайшла мене, врятувала мені життя. Я бачив її всього два рази, але тільки її одну в цьому світі я змогу полюбити. Ти дуже схожа на неї. Майже витіснена її образ з мого серця. Завтра ж нас прибуває потім до цього королівства. Мені треба подивитись прекрасну принцесу. Цього хочуть мої батьки. Але вони не примусили мене одружитися з ними. А я ніколи не полюблю її. Тому що вона зовсім не схожа на ту красуню, на яку сказати. Якщо мені можна було вибирати, то я можу вибирати. Ви ніби знаєте, спромовитися в мене. Тобі бажаю сім'ї.
повітря. Ми літаємо всюди і всім намагаємося приносити радість у жарких країнах, де люди гинуть від спекотного, зачумленого повітря. Ми не віємо про холоду. Ми поширюємо в повітрі пахощі квітів і несемо людям зцілення і відраду. Але димо з нами захмарний світ. Там ти знайдеш любов і щастя, яких не знайшла на землі. Thank you.